Всім привіт! Мене звати Юля Яремчук, і я заробила свій перший мільйон в 16. Саме так могла би починатися наша програма, якщо б я знала цю інформацію трішки раніше. Тож поговоримо ми сьогодні про роботу для підлітків. Не перемикайтесь! Давайте розпочнемо з інформації для батьків. Адже за статистикою, 70% підлітків хочуть трішки попрацювати влітку для того, аби заробити грошей на свої потреби. Так, 80% батьків підтримують їхню ініціативу. А для решти 20 хочу озвучити всі плюси цього заняття. Ранній підробіток у підлітків розвиває впевненість, стресостійкість та здатність вирішувати важкі завдання. Також ваша дитина почне цінувати гроші та не витрачатиме їх бездумно. Тож, тепер давайте поступово розберемося, як підлітки можуть заробляти і для чого це взагалі. Для початку потрібно визначитися з вашою ціллю. Чи хочете ви заробляти для того, аби забезпечувати себе самим і показати батькам готовність до дорослого життя? Хочете купити собі якусь річ, здійснити свою заповітну мрію, закріпити теоретичні знання на практиці чи заробити собі на відпочинок? Почати пошук роботи. Думаю, точно не з пошуку її в кущах. Для початку потрібно визначити, який вид роботи саме ви хочете. Тож давайте поговоримо про найпопулярніші види заробітку для підлітків. Промоутер. Тут потрібно бути комунікабельним, мати швидку реакцію та ерудицію для того, аби підтримувати бесіду. Оператор кол-центру. Тут потрібно мати чітку дикцію та бажання спілкуватися з людьми. А також продавець. Тут потрібно мати знання з математики, а також хорошу пам'ять для того, аби швидко запам'ятати асортимент. Також бейбісітер. Серед старшокласників останнім часом це стало дуже популярним видом підзаробітку. Бейбісітер – це няня на годину. Також можна працювати кур'єром. Тут потрібно мати менше особистісних якостей, хіба що пунктуальність і відповідальність. Алло, доброго дня, мене звати Юля. Так, я побачила ваше оголошення, що ви шукаєте офіціантів. Скажіть, будь ласка, мені 15, чи могла би я прийти? Так, завтра можу підійти, звичайно. Так. Добре, дуже вам дякую за інформацію. Також можна працювати в інтернеті, працювати розклеювачем оголошень, прибиральником чи офіціантом. Ось ми з вами і розглянули стандартні види заробітку для підлітків. Але насправді в наш час є і інші варіанти. Адже якщо у вас є смартфон, можливість створити свою робочу сторінку та якісь цікаві навики, при великому бажанні та вашій наполегливості ви можете заробляти на вашому улюбленому занятті. Зараз я їду до окуліста. Я думаю, можна відкривати нову рубрику «Хроніки підсліпковатої людини», тому що я не думала, що все так важко. Варіант буде затрачати більше вашого часу і не буде приносити прибуток одразу. Адже для початку вам потрібно буде освоїти якийсь навик і закінчити для цього курси, що займе вас мінімум 2-3 місяці. Потім створити свою сторінку, просувати її, можливо робити перші замовлення безплатно для портфоліо і тільки потім це почне вам приносити прибуток. Але це ж так круто починати свою справу вже з підліткового віку. Добрий день, розкажіть, будь ласка, чи багато підлітків зараз шукають роботу? Насправді я завожу тенденцію, що сьогодні, там в порівнянні з декілька років тому, набагато більше підлітків шукають роботу, вони свідомі, розуміють, що, скажімо, потрібно, крім того, що вони навчаються зазвичай, ще додатково працювати, там заробляти кошти на свої потреби. Тому так, однозначно шукають в різних сферах, ну, зокрема в IT. А на що опираються роботодавці, коли приймають саме підлітків на роботу? Ну, в першу чергу, мені здається, що звертають увагу на те, наскільки людина в першу чергу знає тему, на позицію, яку саме йде. І по-друге, наскільки вона прагне розвитку і наскільки мотивована працювати, розвиватися, тому що сьогодні ключовий навичок – це саме навчання, постійне навчання, розвиток. І ну, от мені здається, що
Сьогодні молодь, вона свідома в тому плані і розуміє, що потрібно навчатися постійно, розвиватися. І круто, що вони це дійсно, скажімо, роблять свідомо, роблять активно. І, ну і загалом в них все виходить. Що найважче підліткам в роботі? Найважче, напевно, сидіти на одному місці. Вони постійно шукають себе в різноманітних сферах. Дуже часто, скажімо, основна проблема, і це заважує також компанії, що підлітки часто змінюють компанію, змінюють роботу. Ну, скажімо, поки вони ще молоді, основна їхня проблема, на мою думку, це те, що їм складно визначити до кінця, в якому ж напрямку вони хотіли би розвиватися і поглиблювати свої знання. Ну, але це таке, це як може бути як плюс, так і мінус для них, але тут вже індивідуально. Як відрізняються правила роботи для підлітків та для повнолітніх? Знаєте, я думаю, що, ну, оскільки ми спеціалізуємося на IT більше, я думаю, що не відрізняється. Звичайно, коли людина ще не повнолітня, вона може частково працювати, тобто проходити, скажімо, на роботу там декілька разів на тиждень у вигляді там, скажімо, практики до того часу, поки вона не зможе повноцінно працювати. Але загалом я знаю випадки, коли навіть у 17 років вже люди повноцінно працювали в компанії без усяких, скажімо, перешкод і так далі. Тому вік, особливо в IT, це не саме головне. Головне, наскільки людина, скажімо, цілеспрямована, наскільки вона знає те, що робить, і вміє це зробити на практиці. Ви особисто працювали в підлітковому віці? Працював, підробляв, пізніше працював. Тобто, загалом працюю з 19 років, підробляв ще з 17. Правда, в мій час, а це було дуже давно, такий підробіток він був скоріше як фізична робота, не розумова. Сьогодні набагато більше можливостей для підлітків і, скажімо, зауважую, що навіть вже першокурсники і ще раніше. У нас є дитяча академія «Логос» і доросла. І приходять діти вже, які вміють, які працюють, які хочуть вчитися і тим самим хочуть заробляти гроші, навіть в юному віці. А як вважаєте, це позитивно вплинуло саме на вас і взагалі чи позитивно це впливає на підлітків? Однозначно позитивно. Ну, в першу чергу, ми, ну, скажімо, підлітки розуміють усю відповідальність, цінність, що розуміють, що просто так нічого не дається в житті, що для того, щоб отримати, скажімо, той чи інший результат, потрібно працювати, як мінімум потрібно вивчити це і в подальшому використовувати там в житті на практиці. Ну, щоб в результаті принесе дохід, ну, в тій чи іншій мірі, в залежності від того, куди людина спрямує свій зусилля. Що б ви могли порекомендувати підліткам, які зараз тільки в пошуку роботи? В першу чергу розвиватись і пробувати себе, скажімо, на дійсно достойній роботі. Ну, скажімо, будь-яка робота, вона є класна по-своєму, звичайно, але я вважаю, що, зокрема, в IT можна зробити набагато більше своїми знаннями, тому варто все-таки повчитись, приділити цьому певний час і вже, скажімо, заробляти більше, ніж, наприклад, там, люди, які пробують себе в інших напрямках в вигляді підробітку. Все-таки акцентувати увагу на основній професії вже з поглядом на майбутнє. Дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Будь ласка, вам дякую за запрошення. Давайте ще декілька слів про інтернет-заробіток. Які є конкретні варіанти? Ви можете бути контент-мейкером, SMM-щиком, таргетологом, створювати сайти, обробляти фото чи відео та багато-багато іншого. Тут головне – бажання. Ну що ж, на сьогодні все. Сьогодні ми дуже детально з вами розібралися в темі підробітку для підлітків. І ви стали на крок ближче до свого першого мільйону. Тепер головне – діяти і вірити в себе. А з вами була я, Юлія Єремчук. Зустрінемось вже зовсім скоро у нових цікавих програмах. Па-па!